Луганчанка Ірина Варігіна стала вимушеною переселенкою в результаті російської агресії, встановив в своєму рішенні Голосіївський суд. Навесні 2014-го Варігіна виконувала обов'язки губернатора Луганщини. Через її проукраїнську позицію жінку ледь не вбили. Російські найманці почали зі мною, хотіли мене арештувати. І ту квартиру, яку я знімала саме в Луганську, її взірвали. Після цього мене занесли терористи в розстрільні списки. Майже 40 тисяч євро має сплатити Варігіні Росія у якості моральної і матеріальної компенсації, виконати рішення Київського суду і стягнути відшкодування з Москви на користь позивачки має виконавча служба України. Ще у травні задля забезпечення позову суд наклав арешт на будь-яких коштів російського кредиту, узятого у грудні 2014-го екс-президентом Януковичем. Йдеться про позичені Україною 3 мільярди доларів. Если в добровольном порядке не будет исполнено требование исполнителя, то исполнитель будет в принудительном порядке исполнять данное судебное решение. У Національній спілці адвокатів України згодні, що Росія має відповісти і за Крим, і за Донбас, але не на підставі таких рішень, адже рішення порушує закон України про міжнародне приватне право. Пред'явлення позову до іноземної держави, а також забезпечення позову шляхом накладення арешту на її майно допустиме виключно за згоди такої іноземної держави. Або якщо міжнародні договори між такими країнами допускають обмеження такого імунітету. Наскільки мені відомо, не існує жодних міжнародних договорів з Росією, який би обмежував її імунітет. Росія навряд чи оскаржуватиме рішення Голосіївського суду в Україні, вважає правозахисник Борис Захаров. Наскільки воно законне, скоріше за все, вирішуватимуть міжнародні суди. Якщо там доказова база зібрана добре, якщо все добре задокументовано, то в міжнародних судах ми матимемо успіх. Якщо ні, прийдеться все одно виплачувати цей кредит, який заарештований, 3 мільярди доларів. Перший прецедент – арешт російського майна вже створено. За прикладом Варігіної, до судів звернулися ще понад сотні позивачів. І це може бути лише початком дії юридичного фронту проти Росії. Адже анексія Криму і конфлікт на Донбасі скалічили долі і пограбували мільйони українців.